ну, як водиться, в доповіді зазначені директор і співробітник. Доповідь готував в основному співробітник, директор просто примазався. Але я хочу сказати, дати таку наче вводну і, власне, пояснити, яка мета нашого виступу і, власне, про що буде йтися чисто як ідейно. Ну, скажімо так, ми з думками зібралися ще раніше, і я десь, Марина точно скаже, там, але більше року тому ми інституалізували всі наші думки, всі наші мрії, всі наші ідеї в таку службу інформаційного моніторингу, яка є структурним підрозділом відповідного відділу нашої бібліотеки. Якраз таки ця служба вже фактично більше року працює безпосередньо в практичній площині, в тих напрямках, які були озвучені попередніми нашими колегами. Марина Анатоліївна більш детально розкаже, яким чином це робиться, в якій формі. Вже досить таке велике в нас напрацювання в цьому напрямі. І ми сьогодні хотіли б поділитися, тому що, скажімо так, це одна з перших ініціатив в системі вузівських бібліотек. І на сьогоднішній день це дуже актуальне питання, яке не те, що просто актуальне, а вже фактично перезріло. Тому ми закликаємо всіх до співпраці, до активізації цього напрямку і взагалі цих напрямків в роботі ваших бібліотек. А ваші, потім на всі запитання, відповідно, ми будемо відповідати вдвох, якщо Марина не буде знати щось десь там, може, організаційно, чи якісь там політичні питання, тому що кожен вуз – це окрема держава. Тому дозвольте представити, керівник служби інформаційного моніторингу Назаревець Марина Анатоліївна, передаю їй слово, а запитання, будь ласка, адресуйте потім до нас обох. Будь ласка. Дякую. Отже, звичайно, якісь напрацювання і ідеї були значно раніше, існували значно раніше, але сама служба інформаційного моніторингу була створена у березні 2015 року. Тобто, фактично, ми зараз можемо святкувати річницю нашу. Робота служби скерована на підвищення наукового авторитету та впливовості Київського національного університету імені Тараса Шевченка шляхом ефективного представлення наукових здобутків його працівників у світовому інформаційному просторі. Одразу було розроблено декілька напрямків, за якими служба працює. Це є рейтинги, науковці, видання, публікація результатів досліджень та підтримка руху відкритого доступу. Хочу одразу сказати, що поділ напрямків є доволі умовним, вони між собою якимось чином поєднуються, переплітаються. В процесі презентації я вам розкажу, яким чином. Перший напрямок нашої роботи – це є рейтинги. Аналіз позицій рейтингу університету у світових рейтингах. Як відомо, міжнародні рейтинги дозволяють проаналізувати різні аспекти діяльності вищих навчальних закладів. Відповідно, ми стараємося слідкувати за тим, які позиції університет займає у найбільш відомих і найбільш впливових рейтингах. Це відомі, мабуть, більшості рейтингів US, Times High Education World University Rating і U-Multirank і Webometrics. Webometrics трошки пізніше. Як всі знають, що одним із критеріїв оцінювання в цих рейтингах є активність, якість науково-дослідницької діяльності, і дуже часто ця якість наукової діяльності вимірюється за допомогою наукометричних баз даних Scopus або Web of Science. Оскільки ми тільки почали роботу, почали тільки відслідковувати місце університету у світових рейтингах, одне з перших досягнень університету, яке нам
пощастило побачити це в цьому році. Університет посів перше місце серед вищих навчальних закладів України та 1028 місце серед університетів світу в оновленому рейтингу Вебометрікс. Треба сказати, що ця позиція вона значно підвищилася в рейтингу з літа 2015 року. Тоді університет займав друге місце і аж 1586 місце. Тобто позиція виросла десь приблизно, ми в рейтингу виросли приблизно на 500 позицій. Це сталося завдяки тому, можливо, тому що були змінені принципи підрахунку, і ця позиція «Імпакт», яка є друга в рейтингу, вона у нас збільшилася. Якщо влітку університет займав 6181 місце, то вже на січень місяць 2016 року ми почали займати 1400 місце в світі. От, наступне наше досягнення в новому рейтингу Вебометрікс топ 2000 університетів за цитуваннями в Google Академії. Це є новий рейтинг, який почав обраховуватись тільки перший раз в кінці 2015 року. Університет Шевченка опинився на першому місці серед українських вишів. Всього увійшло до цього рейтингу 4 виші. І, на жаль, серед світових це 1496 місце, але нам приємно, що серед українських ми найперші. Відбулося це завдяки, ми сподіваємося, що це відбулося завдяки тому, що от минулого року ми почали роботу з оптимізації ставлення українських наших науковців університетських в базі Google Академії. Звичайно, крім того, ми слідкуємо за позиціями університету в українських рейтингах. Це консолідований рейтинг вузів України. За останніми даними, університет Шевченка займає перше місце серед всіх університетів, перше місце серед класичних університетів і також перше місце серед вищих навчальних закладів столиці України. Наступний напрямок діяльності, яким займається служба інформаційного моніторингу, це є науковці. В першу чергу ми робимо моніторинг присутності та допомагаємо в реєстрації науковців університету в світових реєстрах унікальних ідентифікаторів авторів. Ну, як вам відомо, в Scopus ID ми можемо тільки промоніторити, чи присутні наші науковці. У всіх решта варіантах ми допомагаємо науковцям створювати профілі. Крім того, ми контролюємо за присутність коректного представлення науковців університету у вітчизняній рейтинговій системі бібліометрика української науки. Ще, ну, це швидше перспективний такий напрямок для нас. Ми намагаємося допомагати нашим науковцям використовувати спеціалізовані соціальні мережі для науковців. Як відомо, це є дуже потужний ефективний засіб для розповсюдження результатів власних досліджень, і він дозволяє в реальному часі відслідковувати, хто цікавиться саме цими напрямками досліджень, чи читаються роботи науковців, дозволяє спілкуватися людям незалежно від географічних меж між собою. От, і ми
проводимо також швидше консультаційну інформаційну роботу серед наших науковців, рекомендуємо їм реєструватися в соціальних мережах Академії ResearchGate. Крім того, вони можуть там публікувати свої роботи. ResearchGate, крім того, що науковець може публікувати свою роботу, він може отримати також DOI ідентифікатор для цієї роботи. В жовтні 2015 року ми провели первинний моніторинг наявності профілів світових реєстрів унікальних ідентифікаторів авторів та у спеціалізованих соціальних мережах науковців університету на основі топ-списку співробітників Київського національного університету імені Тараса Шевченка за публікаційною активністю у 2010-2013 роках. За даними, цей список складався нашою науково-дослідною частиною. За даними Scopus, бралися науковці, які мали 7 та більше публікацій. Отже, в цьому списку було присутні 153 науковця. Це 153 науковця, які в Scopus мають 7 та більше публікацій. Ми прослідкували, де ще в інтернеті можна їх знайти, які профілі в інтернеті відкриті нині. Отже, в ResearchID ми знайшли 8 науковців. Оркід більш популярний серед топових науковців університету. Це не дивно, адже Оркід дуже часто зараз вимагається при друці статей в міжнародних журналах. В Академії ІДУ 14 науковців, і в Google Академії там було спочатку 36 профілів, але ми після того, як зробили оцей аналіз, ми вирішили провести такий експеримент і самі вищі позиції, самих топових наших науковців спробували для тих, хто ще не мав профілів в Google Академії, створити ці профілі. І ми вважаємо, що, напевно, саме завдяки цьому, ось цьому рейтингу, новому рейтингу Webometrics, нашому університету вдалося таки зайняти перше місце в Україні, оскільки потім, коли ми аналізували загальний профіль університету в Google Академії, на топових позиціях половина профілів було створено саме нами, саме Службою інформаційного моніторингу. Після того, як ми провели аналіз наших топових науковців, ми вирішили, що варто зробити те саме з всіма науковцями університету. Це є дуже велика за об'ємом робота, тому що, як ви знаєте, Київський національний університет Шевченка є дуже великим. В нас є 14 факультетів, 7 навчальних інститутів, 2 навчально-наукових центри та астрономічна обсерваторія. На сьогоднішній день з цього всього обсягу ми змогли так остаточно опрацювати лише 5 факультетів інститутів разом. Це є понад 1000 чоловік. Ми свідомо підійшли до роботи таким чином, що ми не беремо дані, які надаються нам самими науковцями. Тобто ми, в принципі, їх не питаємо про ці дані. Ми намагаємося шукати інформацію в інтернеті для того, щоб з'ясувати, чи видимі наші науковці через мережу інтернет. Тобто, наскільки може проста людина, будь-яка людина в світі, чи може знайти профіль цього науковця. От, і, як бачите, цифри дуже маленькі, на жаль. Крім того, що ми свідомо підходили до того, що ми маємо самостійно здійснювати пошук, а не очікувати якихось даних від наших дослідників. Крім того, ми ще свідомо взялися за ті галузі, які ми наперед знали з досвіду, що вони дуже мало представлені в інтернеті. Це є гуманітарні науки і, відповідно, як
цього слід було очікувати. Їх представлення в інтернеті є дуже маленьким. Найбільш популярною виявилася соціальна мережа для науковців Академії ЕДУ. Всі решта сервісів пасують задніх. Наступна позиція, з якою ми працюємо, це ми рекомендуємо нашим дослідникам при реєстрації в соціальних мережах, в реєстраторах, в реєстрації ідентифікаторів науковців і при написанні статей до якихось міжнародних журналів використовувати офіційну назву університету. Чому така виникла ситуація, я покажу зараз на наступному слайді. Наприклад, нами було проаналізовано наявність профілів в Researcher ID. Ми нарахували, коли ми аналізували, скільки людей афілюють себе з нашим університетом, ми нарахували 14 різних варіантів написання імені, назви університету. При тому, що, можливо, це не остаточна цифра, це те, що нам вдалося знайти. От. І це є проблемою не тільки в Researcher ID, в будь-яких інших інформаційних системах. Можливо, ми не можемо, університет посідає якісь низькі позиції, просто тому що неправильно афілюється. От, над цим ми працюємо, інформуємо наших дослідників, що на це обов'язково треба звертати увагу. Яким чином відбувається в нас робота з дослідниками? Ми проводимо в бібліотеці семінари, тренінги з використання інформаційних ресурсів для дослідників, для студентів. Також семінари, тренінги. Це така робота, яка вимагає попереднього узгодження з директором бібліотеки. Крім того, відбуваються індивідуальні зустрічі в бібліотеці. Робота ведеться через Facebook, через електронну пошту, телефоном. Тобто люди звертаються з питанням, які вони мають як по електронних ресурсах, які доступні через бібліотеку, так і по всіх цих питаннях, як створювати профілі в соціальних мережах і в ресурсах для ідентифікації науковців. І крім того, ми готуємо навчально-методичні матеріали. От буквально зараз має десь в навченій раді бути затверджена методичка по елементарному створенню профіля дослідника в Google Академії, яку ми будемо вже розповсюджувати, оскільки виявилося, що навіть такої елементарної речі, як створення профілів в Google Академії, наші дослідники не вміють робити. Окрім такої власної роботи, ми, звичайно, запрошуємо завжди до нас фахівців з інформаційних ресурсів. Дуже часто у нас проходять семінари від представників Thomson Reuters, від представників Elsevier, які розповідають про свої продукти, про те, як дослідникам користуватися цими продуктами, як шукати інформацію. І крім того, як публікувати статті, щоб потім вони потрапляли у журнали, які індексуються в Scopus та Web of Science. Третій дуже такий об'ємний напрямок роботи – це видання університету, наукові видання університету. Як вже вчора згадувалося неодноразово, Київський національний університет Шевченка має понад 85 періодичних наукових видань. Це є не остаточна цифра. Це ті 85 видань, які вдалося знайти. От зараз вийшли нові списки ВАК, і от для себе я відкрила ще якусь нову назву, про яку я навіть не здогадувалася. Тобто в цій галузі в нас такий робиться трошки безлад, і ми вирішили, що бібліотека має
хоча б трошки постаратися навести якийсь порядок. Для цього відбуваються у нас робочі зустрічі з представниками редакцій наукових видань в межах бібліотечної ради. Вони неодноразово відбуваються. Крім того, що коли ми виносимо на ці робочі зустрічі якісь певні теми, виявилося, що це корисні дуже зустрічі для них. Вони, як правило, часто ніколи один з одним не знайомі, хоча їх турбують однакові питання з приводу процесу видавництва. І, крім того, ми проводимо моніторинг дотримання вимог для реєстрації видань університету у наукометричних та реферативних базах даних. Цей моніторинг відбувався двічі, в середині травня 2015 року і останні результати були опубліковані в середині грудня 2015 року. І от сподіваємось, через півроку, як пройде з грудня, в середині травня ми знову підіб'ємо такий рейтинг. Видання оцінюється за мінімальними вимогами, які висуваються наукометричними базами даних, такими відомими, як Web of Science і Scopus. Це, в першу чергу, наявність веб-сайту видання. На жаль, веб-сайти наших видань мають приблизно 30% від всієї цієї цифри 85 наукових видань, 30% з них мають тільки веб-сайти. Більша частина з них мають сторінки на сайтах факультетів або кафедр, і деяка частина, 9 видань, здається, взагалі не мають жодного представництва в інтернеті. Наступний критерій – це наявність ISSN-видання. Також виявилося це проблемою, дуже багато видань періодичних ISSN у нас так і не отримали досі. Третій критерій – англомовна версія вебсайту. Четвертий, п'ятий пункти викликають завжди дуже багато дискусій в представників наукових редакцій наших. Це є наявність на сайті заяви про підтримку етичних норм та наявність відомостей про процес рецензування статей. На жаль, не всі розуміють, що це є обов'язковим для потрапляння в авторитетні наукометричні бази даних. Ще один критерій – це наявність резюме статей та ключових слів англійською мовою на сайті, наступний – транслітеровані списки літератури, міжнародний склад редколегії та дотримання графіку видань. Останній наш топ видань з тих 85 виглядає приблизно таким чином. В цей топ увійшло 12 видань, але, як бачите, навіть вони з першого по шосте місце дотримуються всіх критеріїв, всі решта все менше і менше критеріїв дотримуються. На жаль, з цього топу видань досі жодне з видань так до Скопусу і не увійшло, навіть незважаючи на те, що вони нібито дотримуються найвищих критеріїв. З виданнями, які не мають своїх сайтів, була 22 березня, був проведений семінар, на якому ми розповідали про можливості використання різноманітних платформ для видання журналів в інтернеті. І конкретно найбільше звертали увагу на Open Journal System, програмне забезпечення для керування науковими журналами університету.
Зараз ми проводимо роботу над тим, університет підписує угоду із КРОСРЕФ, із офіційною агенцією реєстрації ДОІ, цифрових ідентифікаторів. Сьогодні поступила така інформація, що ми нарешті отримали підписану ректором угоду, і ми, на щастя, сподіваюся, в найближчому часі зможемо з тими виданнями, які дотримуються всіх вимог, працювати в тому напрямку, щоб їх публікаціям надавати цифрові ідентифікатори. В перспективі ми плануємо проводити консультації для редакції наукових видань, допомагати їм з вибором стратегії розвитку журналу, з вибором географії авторів, з вибором процедури проведення рецензування. Ще в нас є два таких перспективних напрямки роботи, які ми до цього часу ми їх ще не торкалися так глибоко, просто так побіжно в вигляді якоїсь такої консультаційної інформаційної роботи. Це є публікація результатів досліджень та підтримка відкритого доступу. Під публікацією результатів досліджень ми сподіваємося проводити наступні роботи. Це підготовка ключових слів для кращої індексації публікацій науковців університету, проводити консультаційну допомогу при пошуку потенційних співавторів для наших науковців, допомагати створювати списки використаної літератури і так само допомагати у виборі журналів, міжнародних журналів для публікацій науковців. І напрям роботи – це підтримка відкритого доступу, це ми як бібліотекарі зобов'язані цьому сприяти. Ми сподіваємося проводити консультаційну допомогу з самоархівування припринтів та постпринтів, перевіряти політику видань щодо ініціативи відкритого доступу та укладати переліки відкритих видань по різних дисциплінах наукових, які вивчаються в нашому університеті. Окрім всіх цих напрямків роботи, служба інформаційного моніторингу також працює з різними проєктами. За допомогою співпраці з проєктом «Ліб Укр» у 2015-2016 роках університет в цілому отримав тестові доступи до вказаних на слайді інформаційних ресурсів. Завдяки участі в проєкті «Еверум», як відомо, бібліотека Максимовича університету Шевченка є одним з співорганізаторів цього проєкту. В межах проєкту «Торнадо» в 2016 році університет отримав тестовий доступ до продуктів Thomson Reuters, тобто конкретно до Web of Science. І також служба інформаційного моніторингу веде постійно активну роботу з проєктом «Українські наукові журнали». Ми черпаємо від них рекомендації щодо вдосконалення редакційних політик українських наших видань університету і так само рекомендуємо відповідальним редакторам наших видань звертатися до цього ресурсу, реєструватися в базі українських наукових журналів. Наразі так коротенько про нашу роботу. Дякую.